Це воно знімає зараз, так? Я і був. Так, пише запис і так. Це не хочу облежити. Приготовиться, чипом гитары. О, нормально. Что там, судьи? Комментуешь, да? Да. Ты в кое-то. 10-85. Люди по половину. Ну, я не знаю, десь там має бути, там коля. Чим б'ють з предметами, блядь? О, десь тут, блядь, крайній на той. Я ж, блядь. Красавчик. О, пиндалет. Лешка? О, Дэк! Друг, блин! Пучки! О, Лешка! Мандрик, Олег, улыбнись, будь ласка! Олег! Привет, покажи. Олег. Привет.